Танкіста покарали за смерть товариша і залишили на волі. Рівненський районний суд звинуватив у порушенні правил керування бойової машини молодшого сержанта запасу Тараса. Нагадаємо, що військовослужбовець Микола Пілат з Костополя загинув влітку 2011 року під час навчання на Рівненському полігоні. Він втопився у танку під водою під час форсування водної перешкоди. До завершення строкової служби хлопцю залишалося півтора місяця. За смерть солдата до дисциплінарної відповідальності було притягнуто кілька посадових осіб 13-го армійського корпусу. Батьки загиблого Миколи Пілата претензій про матеріальне відшкодування до обвинуваченого не мали. Хоча колишній танкіст не визнав себе винним в інкримінованому злочині, суд призначив йому покарання 4 роки позбавлення волі. Щоправда, застосував до нього 1 рік іспитового строку.